Ми зараз знаходимося поблизу села Павлів Бережанського району. Тут на території місцевого урочища Бізятини розташоване сміттєзвалище. Сторож товариства «Екоінвест» Михайло Хом'як працює на сміттєзвалищі 3 роки. Чоловік розповідає, вночі тут охорони немає. Сторожі слідкують за територією сміттєзвалища з 8 до 17 години. Тут запитаючи 8 то була. Я прийшов, приходжу до брами, на туман, нічого не видно. Приходжу до брами, де ще нема кулатки. Думаю, може, вчора пожарна була, бо воно тут трошки тліє. Ну, та й думаю, може, напарник лише відкрито, хлопці за свою браму прикрили, а кулатка в буді, відкриваю буду, нема кулатки. Дзвоню до напарника, кажу, Богдане, така справа, кажу, нема кулатки. Він каже, та ти що, каже, я вчора замкнув. Я зразу набираю до голови сільської ради. Дзвоню до голови сільської ради, він не відповідає, але йду я сюди на територію. Приходжу, де ж мать моя родна, та ту купу шміті. Та 14 куп є, та тебе 14, що? Та не ще, що вони є з відходи, що видно, що з львівської шкіри, що капчі рає, то вон в мішках є, за тим таке. Нарешті все є, і чеки є, і та вон я був знайшов з банку чеки, що це та є львівські шміті. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький каже, між курянами та Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, сюди вивозять сміття лише з Бережан. Відповідальною за те, щоб тут був благоустрій, щоб тут було належний санітарний і епідеміологічний стан, відповідає Бережанська міська рада, де це всі умови прописані в договорі про спільну діяльність. На протязі майже 3 років, де тут завозять сміття Бережанська міська рада, ну, є порядок. У нас є вагончик, в якому є сторожі, працюють, у нас є шлагбаум, у нас тут є контрольований вивіз з 9 до 5 фірмою, яка називається «Екоінвест». У нас тут поблизу нема таких об'ємів сміття, щоб зараз можна було вивезти. Тим більше в нас централізований вивіз сміття з міста Бережани. Тобто навіть якщо вони будуть працювати, ну, не знаю, місяць часу, вони все одно стільки сміття твердих побутових відходів з міста Бережани сюди не завезуть. Відповідно, це мусить бути централізований вивіз, напевне, спланований. Ну, ймовірно, це може бути львівське сміття, бо тому що є чеки, є різні довідки. Ми зателефонували до міського голови Бережан Володимира Музички, щоб дізнатися, що робитимуть зі сміттям, яке знайшли сьогодні. Він повідомив, що зараз у відрядженні, тому прокоментував ситуацію телефоном. Ми підготовили офіційну заяву правоохоронні органи, а щоб не робити ситуацію, ми будемо шукати кошти, не вводити порядок у сміттєзвалищі. Ви плануєте своїм коштом це так зробити? Так. Спільно з «Екоінвестом», компанія, яка займається вивозом сміття. Директор товариства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище, Андрій Ковальчук не захотів давати коментар на камеру. Не для запису він сказав, що це сміття їм доведеться загортати. Через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що поліцейські розпочали розслідування. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка. Сергій Крета також повідомив, що цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття з Львівщини. Це Бучицький, Борщівський та Монастириський райони. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький розповів, що він разом з міським головою Бережан звернулися до обласної держекоінспекції. За словами її керівника Едуарда Ференса, працівники екоінспекції враховуватимуть збитки та направлятимуть матеріали до поліції. Також він пообіцяв прокоментувати ситуацію завтра. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.